Слава Україні! Героям слава! Де той координат? Треба, щоб всі наші стали. Все одно фотографировать. Давай прапор тримай. Она голодает. Мы хотим, чтобы ее освободили. 44 дня уже человек ничего не ест. Причем удерживают за поступки, которых она не делала, не совершала. Ми требуємо її освобождення. Вийшли підтримати Надію Савченко, так як акція була анонсована всесвітня. Вона проходить по всьому світу. Всі небайдужі люди виходять сьогодні о 6-7 годині, щоб виразити свою підтримку. Просто дивлячись на цю всю ситуацію, хочеться сказати, що Путін – це не людина. Він бореться з жінками. Він думав, що якщо це жінка, то він зможе її зламати. На прикладі Надії Савченко ми бачимо незламність її особисто та української нації. Йому не вдасться це зробити, я думаю, вона йому це доведе. Ми просто вимагаємо, щоб її випустили, так як вона є політичним в'язнем. Чи злякала погода вас? Ну, дощ? Ні. Чому? Чому? Тому що ми підтримуємо нашу країну, наших захисників, Їм там ще наших тяжче. громадян України, які знаходяться зараз під обстрілами Російської Федерації. Вони живуть в окопах, вони живуть без землі, просто на морозі. Так, а ми під дощем, я думаю, що це 1/100 того, що переживають вони. Вийшла стояти за єдину Україну і щоб Надію освободили, щоб Путін поняв, як воно тяжко і важко захищати свою страну. Ми єдина страна і ми все одно йому покажемо і докажемо, що ми вільний народ та вільна нація. І саме головне, ми хочемо свободи від усього. Сюди приїхали, аби підтримати Надію Савченко і наших політв'язнів, звернутися до Путіна і його оточення, щоб вони все-таки відпустили, не створювали міфічних ворогів, не заторювали їх до ґратів і не залякував Путін народ України і Росії. Слава Україні! Героям слава! И сегодня я вышла в поддержку своего телеканала, так как это единственная медиа в Крыму, которая дает объективный взгляд на все происходящее и вещает на 3 государственных языках до сих пор, на украинском, российском и крымско-татарском языке, но также потому, что это единственный телеканал в мире, который вещает на крымско-татарском языке. Я вышла высказать свою поддержку данному телеканалу. Я — это ТР. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!